23-й рік. Почали там більше з'являтися крила, і десь на Бахмутському напрямку пішли FPV-дрони перші. Не у всіх підрозділах, хто вів там активні бойові дії, але вони почали з'являтися. Станом на сьогодні FPV на оптоволокні. Це як? Він летить і тягне за собою якусь мотузку. Це типу неможливо, і ми в це не вірили. Так. Да? Але от деякі із операцій противника, вони показали, що вони змогли, да? Якби нам це не хотіло признавати, але це є станом на сьогодні проблема. Далі дрони з самозахватом, з штучним інтелектом, які будуть самі робити, а оператор буде на якійсь відстані. Це вже є станом на сьогодні, да? Є там дрони, які так працюють, але я думаю, що в майбутньому це будуть наші маленькі FPV, які будуть так літати.